Природа Карпат завжди мала величезний вплив на духовний світ і естетичні уявлення гуцулів. Багата фантазія представників цього субетносу проявилася в яскравому своєрідному мистецтві, зокрема в різьбленні на дереві. Василь Рубчук, різьбяр з Ясіня, каже, що віддав цій справі більше 50 років. І це не просто хобі. Робота з деревом – це життя. Якась охота, якась любов до цієї роботи. Енергія набирати від цього, розумієте, від цього дерева, від цього всіх тих виробів, які я роблю. Працює майстер вдома. В дворі відразу відчувається, що тут живе людина з золотими руками. Частина будинку, ганок, фігурки на подвір'ї – все виготовлено паном Василем. Остання пристрасть – різьбяра – вази. Каже, що більшу частину його робіт виконує природа. Він лише довершує образ. То саме показує, розумієте, саме дерево, оця, як нарости ці на дереві, вони самі покажуть, що там робити. Видите, тут лице виходило, та рука. Тут риба, слимбак і ці остальні звірі. Собака, розумієте, тут все сама природа надає. Перші мої роботи по вазах. Я на чехах робив дуже багато, вони дуже люблять, особливо ці вази, та й вони з квітами, і особливо собаки та й коти. Зі слів різьбяра, найскладніше у виготовленні саме таких ваз – зробити ємність для квітів. Ця ваза зроблена із кучерявого елема. Елема є дуже багато видів, 5-6 видів. Свердлити, вона дуже твердий матеріал, розумієте? Та й тяжко виробляти, а так? Саму форму вона сама показує своє. Окрім вас, пан Василь виготовляє чимало іншої сувенірної продукції. Каже, що колись шаленою популярністю користувалися орли. Нині ж найбільший попит на фігурки гуцулів, а також гномів та ведмедів. Їх в основному замовляють для дитячих майданчиків. Процес їхнього виготовлення досить тривалий. Дуже важливим у цій справі є розуміння матеріалу, з яким працює майстер. Основне йде тополя. Липа, тополя, вільха, осина. Ну, не найм'якше, а тополя найліпше, тому що вона не тріскає. Вона тріскає лише пів сантиметра. Ну, більше вона не напряження не розриває її повністю до кінця, розумієте? А липа вона лопає повністю пополам і відкривається. Василь Рубчук каже, що на різьбярстві можна заробляти, але постійно треба вдосконалюватися. Та найголовніше – любити те, чим займаєшся.